Він викрав дві машини, аби доїхати до суду, де його мали судити також за крадіжку автомобіля. В Тернопільській області затримали серійного автокрадія. Він вчинив три факти незаконного заволодіння. 18-річному парубку впали в очі «Жигулі». Зайшов на подвір'я, відкрив машину, була відкрита дверка. Ключі були всередині, зажигані. Далеко доїхати хлопцю не судилося. Машина застрягла у ямі. Ймовірно, за ці хвилини парубок прикипів душею до викрадених «Жигулів». Залишити на дорозі автівку юнак просто не зміг. Спинив машину якусь грузову, попросив, щоб подьорнули, у них шнурка не було, вони поїхали. Потім я пішов на шиномонтаж, питався за шнурком. Там теж не було. Неподалік юнак помітив припарковані «Жигулі». Дверцята були відкриті. Парубок не встояв перед спокусою. Викрав і ці «Жигулі», аби витягти з ями попередні. Проте відбуксувати ладу не вийшло. Зловмисник покинув двоє «Жигулів». Зловив попутку і поїхав на засідання суду. Його підозрюють у викраденні «Москвича». Після засідання юнака затримали. Правоохоронці швидко знайшли викрадені машини і вийшли на викрадача. Тепер 18-річного автолюбителя звинувачують у викраденні трьох машин. Крадій зізнається, що спокушали його на злочини саме на зачинені дверцята машин. Ця подія – чергове нагадування водіям. Аби не стати жертвою автокрадія, слід відповідальніше ставитись до елементарних правил безпеки.